Балаклія, Харківська область. Після блискавичного контрнаступу українських військових місто починає оживати. Вперше за півроку люди не бояться виходити з домівок. Військових зустрічають з хлібом та сіллю. Сейчас вот по-флотски ждет, а подруга доваривает борщи понесем. Вчера блинчики, сегодня с утра блинчики. В общем, мы очень рады. Сльози, просто сльози. Плачуть і росіяни. Щоправда, в соцмережах. Вони не розуміють, як можна було повернути наші армії за кілька днів території, які їхні вояки утримували кілька місяців. Ганебно злили війну. Тепер діти та онуки будуть за це розплачуватись. Ганьба, ганьба, ганьба. Після того, як рашисти накивали п'ятами з Харківщини, риторика щодо так званої спецоперації стрімко змінилася. Ми повинні бути солідарні з нашими ребятами, які там знаходяться непосредственно на фронті. Не побоюся того слова. Хоча ми говоримо, що це спецоперація, але ми ж бачимо, що фактично це фронт, де гинуть люди. Тому без повної мобілізації, переводу на воєнні рейси, в тому числі і економіки, ми должних результатів не достигнемо. Рашисти вже відкрито почали називати спеціальну воєнну операцію забороненим на Росії словом. Зокрема, лідер російських комуністів Зюганов заявив, що йде війна, яку вони не мають права програти, та закликав до загальної мобілізації. Що дивно, законне покарання від правоохоронних органів за свій наклеп на СВО політик так і не отримав. Зате отримав на горіхи від населення. Сам мобілізуватися не хоче? Потрібно більше м'яса. Самі затіяли, то й самі йдіть на фронт. Росіяни, які цілком і повністю підтримують війну та знищення українців, після розмов про мобілізацію одразу починають заткувати. Вочевидь, воювати можуть лише у диванних військах. Тож позиція Кремля багатьох заспокоїла. От розглядається ли такий варіант повної чи частичної мобілізації в Росії? В настоящий момент ні, об этом речі не йде. За словами представників Кремля, не йде мова і про переговори з Україною. Навіть після фіаско на Харківщині. Хоча на пропагандистських каналах від деяких росіян можна почути абсолютно протилежну думку. Там противостоїть взагалі сильна армія, яка по повній програмі підтримує сильніше в економічному, технологічному відношенні держави Європи. Да? В частності, ви предлагаєте мобілізацію провести, воєнну мобілізацію, не мобілізацію, там, сознання чи економіку? Почати переговори о прекращенні війни і перейти в політичні вопроси. І такі спроби від росіян вже були, хоча вони й того не афішують. За словами віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної, після контрнаступу окупанти через офіційні та неофіційні канали намагалися домовитися про переговори, втім Україна відмовила. Очільник МЗС України Дмитро Кулеба теж підтверджує, що періодично такі сигнали від Росії з'являються. Однак варто розуміти. Кожного разу ця згадка супроводжується додаванням елементу, що Росія готова говорити про виконання її вимог. І це, відповідно, нівелює саму згадку про переговори. Цілі Росії наразі залишаються незмінними. Росія хоче повної поразки України. Як би у Кремлі не поперхнулись такими бажаннями, замість того, щоб забрати державність в Україні, Росії варто дуже ретельно слідкувати за тим, чи не розпадеться її власна держава. Зокрема, колишній генерал армії США Бен Ходжес у своїй колонці закликав вже починати готуватися до розпаду «Великий і могучий». За його словами, недовіра російського суспільства до їхнього вождя лише зростатиме. Як наслідок, почнуться протистояння між народами. Якщо якісь войовничі чеченці вирішать розв'язати нову війну за незалежність, де Путін знайде військові ресурси, щоб вести її тепер, коли він так багато присвятив Україні? Ходжес також вважає, що західним країнам необхідно ретельно готуватися до розпаду Росії, принаймні точно знати, до яких заходів, в тому числі запобіжних, необхідно буде вдаватися, щоб не було сюрпризів та незрозумілості, як під час розпаду СРСР. Право в тому, що на території Російської Федерації є ядерна зброя. От хто її буде контролювати, хто буде відповідати за її незастосування. Я думаю, що це один із фундаментальних речей, який стримує. Я стримуючи в певній мірі фактором те, що стосується розвалу Російської Федерації. Підливати олію у вогонь почали й російські чиновники. Зокрема, у головах деяких депутатів 18 округів відбулося невеличке просвітлення. Вони раптово зрозуміли, що країна летить в безодню. Звернувся в Держдуму з пропозицією відсторонити Путіна з посади в зв'язку з державною зрадою. Його рішення про початок спецоперації привело до гибелі російських військових.
проблемам в російській економіці та розширенню НАТО. Кордон з НАТО збільшився вдвічі. Та очевидно, що скинути вождя в сучасних умовах практично нереально. Їхати в Україну, щоб стати вантажем 200, росіяни не мають бажання, як і вийти на вулицю, щоб продемонструвати своє невдоволення. Однак експерти переконані, що поразка на Харківському фронті завдала нищівного удару по репутації Путіна та військового командування РФ, а відповідно дещо наблизила невідворотне падіння російської державності. Сталкиваясь з проблемами внутрі своїх стран, надіюсь, прийде сознання к тому, що ця політика абсолютно безперспективна. Євген Бригар, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.